США попросили Туреччину надати аудіо- та відеоматеріали у справі зниклого саудівського журналіста Джамаля Хашокджі. Це підтвердив глава Білого дому Дональд Трамп. Раніше видання Washington Post розповіло, що у турецьких спецслужб є записи, на яких нібито зафіксовані останні хвилини життя журналіста. Джамаль Хашокджі був відомий своєю критикою саудівської королівської родини. Останній рік він жив у США. 2 жовтня журналіст зайшов до саудівського консульства у Стамбулі і зник.